Депутати облради Ігоря Жмінку хочуть позбавити повноважень однопартійці. Як це коментують у політичній партії? Якщо в людини гостра респіраторна вірусна інфекція або коронавірус, вона може взяти лікарняний по телефону. Як це зробити? Діти-переселенці разом із місцевими створили мурал. У зборах, які відбувалися в офісі політичної партії «Слуга народу», взяли участь 9 із 12 членів обласного осередку. Головуючий Володимир Гевко зачитав питання порядку денного. Перше питання порядку денного – це внесення пропозиції про відкликання депутата Тернопільської обласної ради Жмінки Юрія Васильовича за народною ініціативою. Ігор Жмінка на збори не прийшов. Він направив депутатське звернення, у якому просив перенести зібрання через стан його здоров'я, повідомив Володимир Гевко. Однак, за його словами, Ігор Жмінка не надав про це жодних документальних підтверджень. Збори провели без участі Ігоря Жмінки. Неприбуття на збори чи конференцію депутата місцевої ради, який був належним чином повідомлений про них, не перешкоджає розгляду питання про винесення пропозиції щодо його відкликання за народною ініціативою. Володимир Гевко назвав причини, через які Ігоря Жмінку хочуть позбавити депутатського мандата. Мене підтримує зв'язок з Тернопільською обласною організацією партії, від якої він був обраний. Мене визначив та не оприлюднив дні, години та місце прийому виборців інших громадян. На сайті немає жодної інформації про такі зустрічі ні на сайті обласної ради, ні на якихось інших інтернет-ресурсах. Наступне. Практична діяльність не відповідає основним принципам і положенням передвиборчої програми Тернопільської обласної організації партії. У 2022 році не виконав зобов'язання звітувати перед виборцями. Нагадаю, Ігоря Жмінку з фракції «Слуга народу» в Тернопільській облраді однопартійці виключили 16 жовтня. На партійних зборах 11 листопада одноголосно підтримали пропозицію про відкликання його з депутатів. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Протоколи зборів направлять у територіальну виборчу комісію та у вищі керівні органи партії «Слуга народу», сказав Володимир Гевко. За коментарем з приводу рішення однопартійців щодо відкликання його з депутатів обласної ради, ми звернулися до Ігоря Жмінки. Він відповів, що наразі ситуацію не коментуватиме, бо перебуває на лікарняному. Про процедуру відкликання депутатів з місцевих рад Суспільному розповів радник з правових питань громадянської мережі «Опора» Павло Романюк. Є дві процедури відкликання. По-перше, це виборцями, коли створюється ініціативна група і збираються підписи. І є відкликання депутата партії. В нашому випадку, як це сталося з депутатом облради Ігорем Жмінкою, як я зрозумію, ініціюють саме відкликання партією, так, і порядок такого відкликання, він прописаний у законі про статус депутатів місцевих рад. Відповідно до нього відкликати такого депутата можна в будь-який час, але не раніше, ніж через рік після його обрання. Відповідно, ініціювання такого відкликання відбувається місцевою парторганізацією, яка ухвалює на своїх зборах або ж конференцією відповідне рішення не менш ніж 2/3 від присутніх учасників. Ще потрібно зазначити, що якщо ж осередок, як в нашому випадку, і сталося на зборах ухвалює рішення про ініціювання відкликання депутата, має бути проінформована про це територіальна виборча комісія. А безпосередньо вже пропозицію щодо відкликання, вона адресується вищому керівному органу партії, котрий або погоджується з пропозицією, або відхиляє її. Голова Тернопільської обласної територіальної виборчої комісії Галина Щегельська телефоном розповіла, повідомлення про відкликання депутата Тернопільської обласної ради Ігоря Жмінки, а також витяг з протоколу зборів обласної організації партії «Слуга народу» отримали сьогодні. За її словами, на Тернопільщині депутата місцевої ради відкликають уперше. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Ви десь переохолодились, чи, може, були в контакті з кимось хворим? Ага, добре. І яка максимальна температура у вас була за ці 3 дні? До 38, так? Вона збивалась? Сімейна лікарка Світлана Скоронська спілкується із пацієнткою, аби оформити їй лікарняний.
Каже, відтепер, якщо в людини гостра респіраторна вірусна інфекція або ж коронавірус, документ можна оформити дистанційно на 5 днів. Це може бути телефонна розмова або відеозв'язок в Вайбері, месенджері та інших додатках, або через додаток HealthMe, який пацієнт закачає собі на телефон, і лікар може прямо з кабінету зв'язатися. Обов'язково перед тим має бути проведено повне опитування лікарем, збір анамнезу, історії, як захворів пацієнт. На запитання, як перевірятимуть, чи пацієнт дійсно хворий, відповідає. Лікар може попросити якісь додаткові фотографії, що пацієнт переслав йому десь у месенджер, або попросити все ж таки зв'язатися з відео. Пацієнти цієї поліклініки про оформлення лікарняного дистанційно кажуть. Стараюсь не ходити на лікарняні, але, напевно, зв'язок з лікарем ближче, краще. Це логічно, що, звичайно, що це зручно, особливо з дитиною, я думаю, це набагато актуальніше. А так само актуально для тих людей, які працюють офіційно, десь дистанційно, на якісь закордонні проекти. Думаю, це теж буде актуально, тому що вони, в принципі, можуть бути не тут, наприклад, не по місці, не біля сімейного. Це дуже круто. Новина. До речі, знала, просто що з'явилось таке, але круто. Директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко розповідає, можливість оформити лікарняний дистанційно запровадило Міністерство охорони здоров'я. Раніше так можна було зробити під час пандемії коронавірусу. Тепер же такі зміни діятимуть на період воєнного стану та 3 місяці після його закінчення. Пацієнт повинен задзвонити до свого сімейного лікаря, і лікар приймає рішення, чи він відкриває дистанційно, чи не відкриває. Це залежить від того, від їхнього спілкування, які скарги. Якщо треба продовжити, то продовження медичного висновку про тимчасову непрацездатність тільки після персонального спілкування вже безпосередньо в амбулаторії сімейної медицини. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрали тернополянину, який продавав наркотики. Збирати докази про торгівлю забороненими речовинами поліцейські почали ще на початку жовтня, повідомила оперуповноважена відділу кримінальної поліції Зоряна Ткач. За її словами, слідчі встановили, що чоловік купував наркотики в інтернеті і продавав їх. Зібравши достатню кількість доказів, йому було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Згідно цієї статті, чоловіка можуть ув'язнити до 10 років і конфіскувати його майно, каже Зоряна Ткач. За її словами, чоловіка раніше притягували до кримінальної відповідальності за статтею 309 Кримінального кодексу. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання наркотичних речовин. Волонтери громадської організації «Козацько-десантний рій» зібрали для Збройних сил України допомоги вартістю приблизно 1 мільйон гривень. Про це розповів керівник організації Володимир Мосейко. Зокрема, каже, за 4,5 тисячі євро придбали бус. І от такий термос-бус веземо для хлопців. Ну, я би хотів, щоб він возив тільки продукти, тільки підвозив те, що необхідне, ну, але його можна і використовувати як для евакуації. Володимир Мосейко розповідає, на покупку автомобіля виділили 100 тисяч гривень зібраних з продажу горнят, які їм передали військові зі Слов'янська. Ці горнята розмальовувала молодь з інвалідністю та студенти минулого місяця під час арт-терапії. Решта грошей – це внески підприємців і донати громадян. Також військовим закупили генератори, продукти, медикаменти та антидронову рушницю. Дуже вона зараз потрібна, тому що зараз впало вже листя і видно хлопців. І повірте, що як вони мені кажуть, Володя, розбігаємося в різні сторони, коли летять дрони. І ця антидронова рушниця, думаю, допоможе не тільки посадити ті дрони, але зберегти в першу чергу життя. Такі антидронові рушниці збирають у Тернополі, розповідає волонтер Василь Руденький. Каже, це вже 9-та рушниця, яку виготовили для Збройних сил. Замовляємо комплектуючі за кордону, комплектуючі приходять сюди до нас в Тернопіль. І тут вже в Тернополі є хлопці, які радіотехніки, інженера, які вміють, знають. І тут їх вже паяють, складають комплектуючі докупи. Виїжджаємо тоді в поле за Тернопіль. Пробуємо ті всі діапазони, якщо глушить, рушниця працює. Відправляємо вже сюди. Ціна такої антидронової рушниці виходить близько 100 тисяч гривень. На передову повезе допомогу волонтер Олександр Пливачук.
Чоловік розповідає, вже приблизно 140 разів їздив до бійців. Від початку повномасштабного вторгнення кожен тиждень їздимо. Бувало таке, що два рейси в тиждень, як спочатку на Київ через день їздили, а зараз на схід більше Донецька, Луганська область працюємо в цьому напрямку. Як розповів Володимир Мосейко, сьогоднішню партію допомоги доставлять для підрозділів ЗСУ на Куп'янський, Донецький і Луганський напрямки. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Медичні засоби, продукти, засоби гігієни для українських військових та для жителів деокупованих територій привезли до Тернополя польські волонтери. Їх передали колегам-археологам Тернопільського педагогічного університету, з якими співпрацюють 5 років, розповідає голова фундації «Релікта» Марчинк Шепковський. Познайомилися ми у 2018 році, коли приїздили до Богдана Строценя на наукову конференцію. Потім наші контакти були суто наукові. Коли вибухнула війна, допомагали українському війську як могли. Стараємося привозити медичні засоби, бо маємо інформацію, що це найбільш потрібне на фронті. Використовуємо всі можливості для того, щоб зібрати все необхідне, і дуже тішимося, що можемо допомогти таким чином. Відомо, околіченості сам такі, як і сам. Гуманітарну допомогу для українських військових та для жителів деокупованих територій польські волонтери привезли до Тернополя у четверте, розповідає координатор волонтерського центру педуніверситету Іван Каплун. Найпоширенішими видами цієї допомоги є медичні засоби, зокрема дефібрилятор, який зараз ось тут знаходиться, 2 штуки, є перев'язочний матеріал, турнікети, є кровоспинні засоби. Тут, зокрема, теж присутні очищувачі води, тобто таблетовані засоби, які очищають воду, є водяні фільтри. Є деякі види продукції для харчування наших воїнів в металевих коробках. Надзвичайно приємно, що польські колеги навчилися робити окопні свічки, вони теж тут присутні. Також не забувають за дітей маленьких, ви бачите, є підгузки, є деякі солодощі. Ми обов'язково це все пакуємо, відправляємо на деокуповані території. До збору гуманітарної допомоги для України долучився професор Щецінського університету Гжегош К'яршиц. З лютого минулого року амбіції однієї людини знищили мрії цілого покоління українців. Я був від цього дуже вражений і тому тривалий час допомагаю привозити допомогу військовим. Вони герої. Вони боронять цілу Європу. Так, направду, це Європи. Дякую. У Скалаті діти-переселенці разом із місцевими створили мурал. Малювати їм допомагала художниця Дар'я Прохорчук. Ми з ними проговорювали їх цінності, що для них є найважливішим у їхньому житті. Все це ми розбили на сектори, вони намалювали всі свої цінності, всі ці ескізи можна побачити. Художниця з Києва Катерина Рудакова каже, спочатку з дітьми намалювали ескізи, потім їх разом перенесли на стіну Скалацького будинку культури. Такий проект цікавий, щоб долучити дітей, переміщених з інших окупованих частин України, в суспільне життя цієї громади. Над муралом працювали тиждень, розмальовували стіну 20 дітей. То в мене було вперше. Я, звичайно, думала, що щось і не так зроблю. Потім будемо знову перемальовувати ту стіну. Так, боялась, але все нормально, в мене все вийшло. Я дуже рада була цього малювати. Мені дуже сподобався процес. Я малювала мурал всередині сердечко, нескінченну дружбу. Мені дуже сподобалось малювати цей мурал. Організували проєкт Агентства ООН у справах біженців в Україні та Тернопільський осередок благодійного фонду «Рокада». Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопільщина.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.